Его, друзі, привіт! Це знову Хух-подкаст. Ми повернулися. Перед тим, як я представлю нашого гостя, я попрошу вас підписатися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати нас в соцмережах. Це нам дуже дійсно допомагає. А представити наступну людину я хотів би наступними словами. В першу чергу я знаю як журналіста, але він вже давно долучився до війська. Він вже є, спеціально собі виписав, матросом військово-морських сил ЗСУ. Старшиною 2 статті. Старшиною 2 статті. От мені підказує. Я дуже хотів це сказати. Це насправді Олександр Волошин здорової людини. Це от класний Олександр Волошин, який може бути. І в свою чергу він також є членом Громадської ради доброчесності і також є членом громадської організації «Слідство.Інфо». Нічого не пропустив. Так, але стосовно здорової людини тут як попадеш, тому що от прям Волошин Олександр Миколайовичів є дуже багато. Як мінімум є прям, здається, однофамілець полковник в Нацгвардії або повітряних сил, не пам'ятаю точно. Є один, тут можна сказати, мент, який там з Луцька, який напився і в моєму рідному Рівному потрапив в аварію, було Волошин Олександр попав в аварію, і це теж була окрема своя історія. Тому є і здорові, одночасно Олександр Волошин, є і ні, але... Ну, я бачиш, я про всяк випадок перед нашою зустрічю... Інших не хочеться просто принизити. От, тому, ні, що це не є заради хороші. приниження, просто, про тебе погано, я нічого не чув. І не знайшов. Олександр Волошин навчався на слідчого, має підвищене відчуття справедливості, вміє спати за командою, суперконфліктна людина. Отже, дякую, що прийшов. Я знаю, що ти зараз у відпустці. Так. Знову срач, ми пас, говорим про хороше, це Хух-подкаст, і дихається легше. Ми розмовляємо зазвичай у нас в гостях про щось хороше, позитивне, що відбувається в країні. Я знаю, що негативного відбувається навколо нас дуже багато. Може, ти згадаєш пару цікавих новин, яких ти прочитав, якихось подій чи чогось, що тебе так зачепило, і ти можеш сказати, що це класно, що це відбулося. От я прочитав, бачив, чув. Сьогодні призначили нарешті голову БЕП. Да. Це те, що було нарешті. Не можу віднести до позитивних новин, тому що, я би сказав, це саме існування того, що повернули незалежність НАБУ і САП, саме слово «повернули», воно не може говорити про позитив. Абсолютно. А так як я працюю в медіа позитивних новин, я ще хочу підкреслити, що ми дуже під цікавим фокусом можемо під цікавим кутом на це подивитись. Громадськість змусила нас почути, і влада нарешті почала робити те, що і за законом вони мали робити, і це трошечки повернувся якийсь вплив суспільства на політику держави. Суспільство, в принципі, як суспільство, влада відкрила мораторій на критику, умовний, негласний, і суспільство... Це правильно своєчасно зреагувало. Так, тут є позитивна новина. Абсолютно згоден. Зміни відбуваються, і це дуже, дуже так видно, коли ти береш відтинок часу 14-16 рік, та навіть 2011, тому що ще за часів Януковича було ухвалено закон про доступ до публічної інформації, який дуже багато змінив для цієї країни. Навіть при Януковичі таке було. Тому, поступові такі от зміни є, але просто більше на позитивні новини. Думаю, з третьої, якщо так можна, про позитивну новину, це якраз було те, що відбулися вибори до Громадської ради доброчесності, якщо ми вже про це говоримо, в понеділок. Воно не зовсім звучить зараз позитивно, що я зняв свою кандидатуру в знак протесту того, як це відбувалося. В минулій раді. Зараз. Як відбувалися вибори зараз. Разом з своєю колегою і так далі, але і колега знялася теж зі мною, але ще один колега знявся, і 2 колег долучилися до того, як ми зараз там окремо кампанію, називаємо це так, ведемо, щоб пояснити, чому ми так зробили, і про що ми протестуємо. Але саме об'єднання... Була заява, так? На «Українській правді» у нас колонка вчора вийшла. Це... Я давно цього теж не відчував, те, щоб виговоритися, тому для мене це позитивно. Сказати те, що умовно ми тримали в собі достатньо великий час, відкритися,
переступити всі свої морально-етичні дилеми, чи треба це так робити, чи не треба, чи зруйнуємо ми ГРД, громадську раду доброчесності, чи ми зривемо конкурс в апеляційні суди, чи ми ще щось зробимо. Це те, що ми говорили на початку. Трошки Атлант має розправити плечі, ну не мабуть для Атланта, просто-напросто розслабитися і не думати, що держава реально знищить там тебе, чи вмре без тебе, чи щось. Просто треба вчинити правильно. Тому для мене це позитивна новина, особливо того, що в мене трошки буде більше часу на службу. До 14 серпня ти все ще є членом Ради громадської доброчесності. Громадська доброчесність, так. Розкажи простими словами, що це за організація, чим вона займається. Сама Вища кваліфікаційна комісія суддів, вона веде це досьє. Окей. Ведеться досьє і ви його розглядаєте. Судді подають документи, все, що під час конкурсної цієї комісії відбору. Просто все, що відбувається в суді, все, що його стосується, збирається в одну маленьку таку папочку. У когось це томи, хтось там не так багато десь проявив себе, там один том, 200 сторінок, 300, в когось 700, в когось тисячі сторінок. Ви щось додатково копаєте? Додатково це все, що є публічним. Тобто станом на зараз медіа. Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка це її роль, це от HR-система. Ми допомагаємо цьому HR знайти те, що вони можуть знайти. Або, якщо вони поламаються, ми або кажемо їм, що от ви не знайшли, от, будь ласка, ми сигналізуємо. Інколи ми просто ще можемо сказати більше, ніж вони. Інколи це означає, якщо вони щось не говорять, це не означає, що вони не знають. Це означає, що просто вони не можуть сказати публічно. І ми можемо взяти на себе цю роль. А скажи, будь ласка, взагалі, ну ми ж знаємо, ти 100% 1000 разів це читав в соціальних мережах, вони всі куплені, навіщо вони туди йдуть, ви не отримаєте заробітної плати, навіщо вам це взагалі потрібно? Навіщо ти в свій час подав свою кандидатуру, щоб стати членом цієї ради? Особливо зараз, 23-й рік. Члени громадської ради доброчесності обираються на 2 роки. Контекст достатньо великий. Чому? Тому що можемо взяти 19-й рік, Володимир Олександрович приходить до президентства і починається знести один орган, зупинити інший орган і тому подібне. І у нас відбувається і конституційна криза, і судова криза, і багато чого іншого. 23-й рік. Ми в умовах повномасштабного вторгнення. Рік пройшов з повномасштабного вторгнення. Треба змінювати, тому що я на той час не був у війську. Треба долучатися настільки, наскільки можна, щоб держава змінювалася на краще. В той час, насправді, для мене були позитивні, хоча всі скептично дивилися новини. Нова Вища кваліфікаційна комісія суддів, HR-система судової, нові люди, щось може відбутися і тому подібне. І ми якраз після цього заходили. Нова Вища рада правосуддя. Теж є уже тут обережність, є певні тенденційні речі, є певні люди з застереженнями, але так, посередньому. Шанс змінити систему був і досі є. Не вв'язатися в цю драку, було так собі. Тому що в тому числі вже і тоді, і навіть після того, як наш склад громадської ради доброчесності відбувся, ми часто обговорювали з деякими членами і членкинями про те, що деякі люди, які мали бути тут замість нас, вони вже загинули. Ми знали конкретні імена. Я просто не хочу когось називати, щоб не називати інших. Це достатньо публічні люди, які реально мали би бути там, але вони 24 лютого взяли зброю до рук і пішли проти російської навали. Хтось пішов раніше. Це не тільки про повномасштабне вторгнення, але станом на тоді, на жаль, ці люди, які мали би там бути, вони пішли воювати. І не могли взагалі ніяк долучитися. Або, як те, що мені ставили запитання, чи можу я зараз долучитися, військовослужбовець, який реально служить, не може обіцяти нікому нічого, окрім того, що передбачено службою. Ти можеш подумати, можеш спробувати, можеш ще щось, але пообіцяти, що я там зроблю гору там, чи ще там, завтра. Я не знаю, що буде завтра. Мені от вчора зателефонував заступник командира, каже, ми з тобою в одну лодочку пливемо. Я зрозумів, що мене з відпустки вже все. Мені треба вже збирати. Да? Не дочекаюся кінця. Але це нормально. Тому що цей
ми все-таки країна, яка воює, а не країна, яка відпочиває чи ще щось робить. В порівнянні з попередніми складами ГРД ми працювали зробили набагато менше рішень. Але тут потрібно так, щоб я маю просто пояснити, тому частина людей вважає, і ми інколи це теж так емоційно говоримо, що ми більше за якість, ми більш якісно. Проблема не тільки в тому, що більш якісно, ми не в білих пальтах, по-хорошому. Проблема в тому, що там, в 16-му році, коли це все починалося, там була одна декларація. Умовно. Масив інформації Ти маєш на увазі серед документів, які ви перевіряли? Так. Умовно, з всіх електронних декларацій, які зараз всі знають, там можуть прочитати і так далі, станом на 16-й рік була, здається, одна. Одну декларацію проаналізувати чи проаналізувати 10. Проаналізувати, там, не знаю, доходи майно до 2015 року чи до 2025 року. Це велика різниця. Масиви інформації інший. У нас інколи буває, зачасту можуть бути там рішення, які більш краще виписані, тому що у нас просто з'явилася нова інформація. Її стало набагато більше. Працювати з нею стало набагато важче. А це все ще ручна робота? Це немає якоїсь системи, не знаю, комп'ютеризованої чи якоїсь? Зараз, наскільки відомо, там пробують якось шиї застосовувати, але шиї інколи хитрить. І там частину може інформація не прочитати, забути, тому все одно контроль залишається за людиною. Плюс, скажімо так, Шиї не є корупціонером, щоб мислити як корупціонер. Або не вчився, там, мовно, як я вчився на слідчого, для того, щоб розуміти, як вчиняються ці правопорушення. Чи як журналісти-розслідувачі, які викривають. Він не може мислити категорію, щоб собі хоча б червоний прапорець висвітлити. Йому треба задача. Задачу порахувати доходи, теоретично можна, але це як... вернусь до військової служби. Ти ж не можеш там БР-ку скинути в шиї, щоб воно якось переробило в нову. Слухайте, це інформація з обмеженим доступом. Закрита інформація, так. Так само конфіденційна інформація стосовно суддів – це інформація з обмеженим доступом. Гратися з шиї або будь-чим іншим є абсолютно неправильним. З відкритою інформацією грайтеся скільки завгодно. Аналіз конфіденційної інформації, а на мою точку зору, це 60, а то й 70% роботи, тому що відкрита вона показує лише пів яблучка. А тобі треба зрозуміти, чи яблуко там ще нормальне, чи згнило, чи взагалі там не яблуко, а щось інше. Тому що часто те, що виглядає зовні, як там корупція, недоброчесність, там от падлюка там, і так далі, це просто емоція, за якою є пояснення. Логічне пояснення. І питання нашої діяльності не лише в тому, щоб знайти недоброчесних, але інколи пояснити, що оце доброчесний факт. Це Хух подкаст, і дихається легше. Я тепер трошечки нагадаю тобі, які класні новини відбувалися цього тижня, і я впевнений, що ти теж багато з цих новин чув. По-перше, добрі новини нарешті у нас ідуть з США. В першу чергу, що США нарешті знайшли з НАТО механізм, яким ми зможемо закуповувати зброю. Словом, НАТО буде таким собі комунікатором між нами і USA, і допоможуть нам пріоритетні які-то потреби в зброї закуповувати завдяки європейським партнерам і так далі, що є дуже позитивним сигнальчиком, тому що ми пам'ятаємо, раніше це було взагалі не можна, за жодного випадку, ми фінансуємо далі війну, це знову все розпалює. І що ти про це думаєш? Важко щось передбачати про Трампа, умовно, і про США. Тут політика ситуаційна. Звучить класно. Що буде в результаті, я би не загадував. От відчувається, Саш, відчувається, що ти працював в медіа, яке, як ти кажеш, не хочу брати на себе відповідальність, щоб потім не казати, що підтримав це. Та ні, тут просто не те, що там підтримав чи не підтримав, результат. Спочатку результат, потім обговорення. Я от тоді, продовжуючи цю історію, про яку ми тільки розмовляли, що Швеція, Данія і Норвегія виділяють 486 мільйонів якраз таки на закупівлю
доларів цієї американської зброї. І це дуже мене тішить. По-перше, що у нас дуже круті послідовні союзники. Ці країни Данія так точно. дуже послідовна, Норвегія дуже послідовна, Швеція дуже послідовна, Голландія, які постійно розуміють, куди дме вітер і куди треба інвестувати. Я думаю, що там ще Литва, Латвія, Естонія десь має бути. Тому, в принципі, так, це ті партнери, які достатньо часно заявляють, причому так стратегічно. Вони інколи, що ми от тоді-то зробимо це ми видамо тоді ми виділимо такі гроші. Це країни, які дійсно планують, а не просто говорять, і потім реалізовують, наскільки це можливо, свої обіцянки. Тому круто. Супер новина, яка стосується азовців. Мгм. Є такий азовець з позивним Спрайт. Він став найкращим військовим медиком в Європі. Виявляється, є Combat Medical Care 2025, є така конференція, яка проводиться щороку, і на неї викликали для того, щоб вручити йому нагороду цьому медику. В чому особливість його медичної експертизи і медичного кейсу як такого? Він проводив переливання крові безпосередньо в окопі, надаючи можливість вижити бійцю. Ми розуміємо, що, скоріш за все, більша частина, ми багато чули цих історій, що нема поки протоколу, а комусь там дозволили. Я знаю, що азовці дуже сильно намагаються, і у нас була CEO Superhumans, яка розповідала про такі кейси, що вони максимально швидко намагаються евакуйовувати. І, відповідно, це крутіший кейс, в якому вони дійсно допомогли людині вижити в умовах, в яких, скоріш за все, напевно, військова медицина би сказала, що ні. Причому нещодавно ще був День медичного працівника в військовому, теж там вітали наших лікарів і інших. Тому це прекрасно, що зійшлися так зірки. І сподіваюся просто, що не лише Азов сам, і як там Tactical Media Conference чи Care, Combat Medical Care. от, що не тільки вони визнають, але і суспільство просто зможе зрозуміти, наскільки важливо медик, і чому, умовно, є ще мобілізація медиків, наскільки важливо вони на фронті. І наскільки це дуже важка робота. Психологічно, фізично. Чим я надихаюся і що мене якось дає надію в цій новині? По-перше, ми отримуємо шалений досвід, який ми можемо масштабувати і передати його. І от в розмові з Superhumans, я згадую, що було? Вони перед собою ставлять задачу, по-перше, про оновити стандарти надання допомоги цієї. Це стосується не тільки там на фронті, тобто, точніше, скоріше на все навіть не на фронті, а в їхньому випадку в роботі з цими складними кейсами відновлення. І вони оновлюють стандарти, бо, звичайно, що багато медичних стандартів застарілі, і вони теж потребують оновлення. Бо ми бачимо кількість людей, з якими доводиться працювати зі складними травмами, не маючи досвіду попереднього подібного, дуже важко. І ці стандарти треба оновлювати. Ще хочу підсвітити новину цього тижня. Українська компанія розробила НРК, дуже популярні зараз. Це наші керовані роботизовані комплекси. Каракут, який дозволяє стартувати з нього велику кількість дронів. Тобто безпосередньо на цей, назвемо його простими словами, робот. Це наземний. Наземна роботизована система. На ній чіпляється велика кількість дронів, які можуть безпосередньо з нього стартувати. Тобто спочатку на місце старту приїжджає... Тобто така собі павутина. Можна сказати так, але меншого масштабу. Маленького виробництва. Меншого масштабу. Чому я дивуюся, ми майже кожен тиждень є якісь новини щодо цих роботизованих комплексів. Вони є такі дивовижні, вони такі різні, такі цікаві. І здавалося би, в моєму розумінні раніше ми там, як хлопці згадуємо, що ми там машина на радіокеруванні, це там найкращий подарунок хлопців в дитинстві. А зараз це машина, рятує життя. Яка рятує життя, яка не просто рятує життя, але які неймовірні операції завдяки ним відбуваються. Скажи, будь ласка, наскільки ти бачиш цей прихід інших технологій в війську? Це відчувається? БПЛА, наприклад, якщо ми говоримо. Я не знаю, чи це відноситься до інших. Мені здається, це вже стало стандартним. БПЛА, да, мені здається, це вже просто що... всі мають напрямки БПЛА. Бекі – прекрасна штука, яка теж допомагає особливо на водних
на воді, як НРК Угу. дозволяє доставляти. Так само БЕК підпливає, вилітають дрончики. Тому оце дешеве, особливо те, що може замінити людину, хоча піхоту не можна замінити. Це люди, на яких тримається дійсно військо. Можна багато чого придумувати, але це люди, які в першу чергу і штурмовики. Тут вони між собою, ну, піхота все одно, і це перше місце, як мінімум, для мене. Тому без людей, особливо розумних людей, які можуть це все придумати, спрацювати і так само придумати додаткові ідеї, воно не буде працювати. Без людей, без піхоти нічого не буде працювати. Все в сукупності. Як на мене, супер новина, бо я дуже багато позитивних відгуків чую про цю систему. В українському війську нарешті використовують єдину систему цифрову під назвою Дельта для обміну інформацією. Вже тепер офіційно максимально хочуть її масштабувати в використання. По-перше, це наша розробка. По-друге, що ми будемо її використовувати вже на всіх рівнях Збройних сил. Я знаю, що все-таки яка-то обмежена частина ними користувалася, і ця цифрова система для обміну, в першу чергу, даними. Там я знаю, що до неї вже і шиїшку прикрутили, яка допомагає знаходити цілі, ну і багато-багато плюшечок, про які ми не будемо казати в ефірі. Ну, екосистема, вона реально працює, як мінімум те, що можу бачити, те, що знаю. Це Хух подкаст, і дихається легше. Цю рубрику я називаю «Смайло новини», і перша буде, можна сказати, морська новина для тебе. Якщо я не помиляюся, сподіваюся, тут просто судно трошечки не те, мені здається. Трошечки не те, все правда ти це кажеш. про те, що я бачив ГУР, отримав документи про субмарину. Про найновішу атомну субмарину. Атомну субмарину російську, так. Ну ви 100% обговорювали. Так, тільки це взагалі не підводка. Ну, ти маєш розуміти, що я використовую треба тільки сплутати, ті смайли, які є. Ну, типу, тільки ті, які є. Тоді наступна новина. Так, НЛО. Україна попала в сіть. Що, впав в якийсь російський літак, чи що? А тоді чому пляж, чому НЛО, чому попали? Українське НЛО, Крим. Так. А що в Криму відбулося? А чому НЛО? Я просто зараз Знову ж таки кажу, нема таких смайлів. Нема смайлів. По Криму і знову ж, я майже не читаю зараз новини. В Криму ми ж знищили якийсь літак. Аеродром в Саках. Угу. В даному випадку класність новини в тому, що там дійсно, по-перше, кілька пошкоджених, там кілька бомбардувальників. І наскільки коментує це Служба безпеки, це зараз один з основних аеродромів, які є в Криму у Росії. Ну, тому це дуже цікава операція. І там... Скажімо, будь-які знищення їхніх літаків – це дуже і дуже прекрасно, тому що... Це не скинуті бомби і ракети по нам. Так, суд, угода, або домовилися. Не суд, або не суд. А хто це у нас? Підказочка у тебе буде в останньому смайлі. Митниця. Угу. Кабінет міністрів... Не пам'ятаю, кому пані Сверденко давала вказівку все-таки почати конкурс на голову митниці. Але... Там не просто почати конкурс, а вже сформована комісія. Сформована комісія по відбору нового очільника митниці. Але головне, щоб не закінчилося так, що потрібно було знову виборювати людину, яку обрали. Ми вже маємо досвід, знаємо, що робити. Але тут ж теж вони мають досвід, головне, щоб не було так комісія, яка проголосує те, за що ми потім скажемо, це ж комісія. Там є іноземці, що мене трошечки заспокоює. Не треба принижувати наших чиновників і державних службовців. Вони достатньо вміють навіть уже з конкурсами, і з конкурсними комісіями, навіть з іноземцями. Ну, окей, ладно, да, тут цей, але все одно, малесенький, але запобіжничок. Так точно. Без цього було б набагато гірше. Одна з найнеочікуваніших новин цього тижня. Я от зараз реагую на новини достатньо песимістично. Нічого страшного, Саш, я розумію. Медіа позитивних новин. Я на самому початку сказав, що ти, як ти вже, я не знав, до речі, що я думав, що це ти на право вчився, але ти, виявляється, на слідчого вчився навіть. Так, але цивільний виш, я трошки на цьому відчув. Хоча ми знайомі дуже давно, але вже відчув такий холодочок трохи. Ще лампа світить. Так, Україна, кінематограф, суд. Це про Чорнобиль, те, що було
автор шматочка, який в HBO в серіалі про Чорнобиль було використано в незаконне порушення авторських прав, переміг в американському суді. Там. Це круто, що людина не здалася. Андрій, здається, зараз. А я скажу зараз, я теж на пам'ять не пам'ятаю, як звали цього і звуть режисера. Режисера звуть Андрій Примаченко. Так, Андрій Примаченко. Виграв суд у HBO. Так. З 19-го року компанія використала в серіалі дійсно його шматочок, і він спочатку написав їм, вони його проігнорували, і він пішов в суд і виграв те, що вони порушили його авторське право. Просто... У компанії HBO. Ну, це які-то, прям... Тут якби навіть не в компанії HBO, тут дуже багато людей, навіть якби це була інша компанія, не було відомо, але десь в США. Ні, я маю на увазі, що це боровся? Багатомільярдна компанія, тобто, а він малесенький режисер. Людина знайшла способи. Це круто. Просто круто. не здалася. Це 19 рік, здається. Так, з 19-го року 6 років пройшло. Людина боролася за свої права. Якщо більше людей боролися за свої права і за права своїх близьких, у нас було б теж дуже прекрасно. Це позитивна новина, бачиш? Це дуже позитивна новина. І останній смайлик я тобі... Про Чорнобиль, розумієш? Дуже позитивно. Ні, я тут навпаки радію тому, що, по-перше, люди готові стільки часу витратити, але справедливість є. Хоч багато хто в останній час, напевно, думає, що її на цьому світі дуже мало. Ні, справедливість існує. Просто не всім вона подобається. І вона не завжди приходить з часу. Вона може прийти дуже пізно, коли вже і людей немає, і, на жаль, і можливо після нас, але вона відбудеться. Так, Україна, чоловік, жінка, я так розумію, спортсмени або... Не просто спортсмени, конкретні спортсмени. Це важка атлетика. Цей смайл відповідає очікуванням. Я не зовсім по спорту. Це важка атлетика? Так, це важка атлетика. Це економіка, це що у нас пішов ріст гривні. Через важку атлетику? Так, я ж думаю, це підняли догори, отримали медаль в Європі. Чесно, я можу сказати, коли готував цю новину, був здивований, що взагалі існує такий чемпіонат, якщо чесно. Насправді новина звучить наступним чином. Українські підлітки вибороли 32 медалі на Євро 2025 з важкої атлетики та встановили низку рекордів. Уяви собі. Я навіть не знав, що існує Євро для підлітків. 25 медалей? 32 медалі. 32. Здобули багато золотих, 9 золотих медалей. І це прям, дуже круто. Дуже круто. Це дає надію, що у нас чудова молодь. До речі, про чудову молодь, яка в тому числі вийшла. Я був на протестах в Києві і прям надихався і піймав себе на думці, що це молодь, яка вперше, напевно, по-перше, це молодь, яка вже в Україні народилася в 2000-ні. Вони не бачили прям жахливо авторитарних режимів. Вони не бачили всі трешу 90-х. Вони вже зростали в, скажімо так, в такому лейтмотиві позитивних все-таки революцій. Так, але вони в ковід. Це інша історія. Я розумію, що вони потрапили в тому числі в жахливі часи і війни, і ковіду, і так далі, але тим не менше, якщо ми говоримо все-таки в боротьбі за права, вони виросли в тому суспільстві, яке не дивилося і не чекало, виборювало свої права. Так. Але мені здається, наше суспільство в принципі постійно виборювало свої права. Це так от вже воно в крові. А за те, що молодь, ми ще теж молодь, давай так, не прибідняться. Просто не настільки. Я ні. Я вже дивився, там я до останнього натягував. Там, ООН потім підніме. Я кожен раз, коли ООН піднімала оцю рамку, коли ти все ще можеш молоді вважатися, я думаю, можна жити, це окей. А тепер вже ні. Але дійсно, 67, куди? без... Добре, що не 69. Це... Молодь дійсно те, що вийшла. Можливо, хтось не до кінця міг прям чітко відповісти дослівно законопроект, але питання в тому, що це на самому... Не знаю, я читав картонки. Я просто того, що бачив. Те, що бачив я в відеоформаті, тому що перший день я зустрів, коли ми ще були в Одесі. Я просто там стрілею кажу, так,
ми зараз дороблюємо, і головне встигнути. За те, що ти типу фотографії написав, що десь побачив мене позаду. Тому що ми такі, так, ми не можемо, ну, мабуть. Ми ще, Я переживав, я йшов у нас в Києві, я думаю, боже, ну я зараз прийду, буду один, як дебіл. Так, і воно так, ми теж, а ми можемо щось сказати, і ми такі, давайте постоїмо. І ми так постояли. Але те, що відбувалося в Києві, я просто до того, що, можливо, хтось дослівно не скаже, що в законопроектах, чи в законі було прописано, але суть, що молоді, що старші, що, там, не знаю, пенсіонери, всі люди зрозуміли. Основний лейтмотив був навіть не про закон, а лейтмотив основного протесту першого дня був «не підписуй». Це ж його не змушувало підписувати його, і як ми вже тепер знаємо деталі, що він був вже підписаний вдень і так далі. Але тим не менше, основний, він міг про це не публікувати, не казати, сказати, що ми відкликаємо підпис. У нього було мільярд варіантів. Тому просто основний лейтмотив був «не підписуй», і в цілому всі заклики були, що типу вето. Не було фактично там, понятно, що було купа різних плакатів, але в цілому було вето. Тому все окей. Ну, просто типу, навіть не про закон історія. Тут не про закон, але мені здається, тут насправді проблема ж не... От чому? Це ж стало... Люди з картонками, це питання не одного НАБУ, САП. Абсолютно. Круто, що люди вийшли вперше за інституції, але при цьому казали, їм теж своє місце. Це питання контролю. Люди вийшли за цінність цієї інституції, не ім'я там директора НАБУ чи будь-кого іншого, а за цінність те, що стоїть за нею. І це про європейські демократичні цінності. І в тому числі про «не підписуй» і все інше. Це про те, що європейські демократичні цінності суперечать авторитаризму. Абсолютно, я У тут людей погоджуюсь. вже пройшли ці межі, коли вони готові терпіти. Періоди, коли нас просто ставлять перед фактом, не очікуючи, що суспільство типу і так схаває, я вважаю, що ми пройшли ці часи. І будь-який інший представник влади, він завжди тимчасовий, вони мають пам'ятати, що Ніхто не у нас вічний. так не канає, да. Ну, Отже, держава не розвалиться без нас. Да. Ну, отже, але тим не менше, бачиш, держава не розвалиться, але ти відповідально все одно хотів піти і нагадати, що держава – це я. Та й мені було дуже шкода, насправді, що я був не в Києві. Ну, але добре, що в мене взагалі і там виявилось. І потім, і це якраз припало на відпустки, я зміг приїхати. Як тільки я приїхав, я одразу пішов під Івана Франка. Це круто, що є такі люди, які можуть вийти і сказати. Мені знаєш, що ще сподобалося? Що багато раніше отак от сакральним місцем був Майдан, яким він і завжди залишається і буде. Він зараз має трошки вже і більш трагічний. Він і був з 13-го року, мав трагічний, ще 13-го року. Я про це і кажу, що ми знайшли місце, в якому, в смислі, не ми, людина, яка закликала туди вийти, це був військовий, що для нас була важлива не локація, а сенс того, що там відбуватиметься. Що це теж дуже важко. Це може відбуватися абсолютно будь-де. Так, але просто мені здається, теж це про повагу до Майдану і повагу в тому числі до героїзму. Там дуже багато зараз прапорів, які про шану загиблим військовослужбовцям. І це от теж певні оці морально-етичні дилеми, я думаю, які люди ви собі вирішували, де знайти. Це Хух подкаст, і дихається легше. Мій улюблений блок «Бліц». Відповідати можеш швидко, коротко, вершами, як захочеш. Що в тобі змінила служба? Я більш спокійний став, мені здається. Ну, тобто, да, деякі зараз моменти мене стимулювали там більше активнічити, але бути більш активним. Але люди, які поруч, вони насправді отак от заземлили. Угу. В багатьох моментах просто не поспішать. Ну, якби роби правильно, не емоціонуй, не рухайся. Оцей спокій і впевненість, що ти робиш, для чого ти робиш, куди ти робиш, з ким ти робиш, мені подобається.
Це якраз про тривогу, якою... Так, я зрозумів, так. Скажи, будь ласка, твоє улюблене хобі або спосіб заземлитися, розрядитися? Те, що ми з побратимом можемо просто сісти, поговорити, так, відрефлексувати між собою, воно багато рятує. Тому що я насправді достатньо радий, що там, умовно, алкоголь майже, от він відійшов за життя практично, тому що нема коли, нема куди, нема де, нема в яких приміщеннях, нема навіть де купити. Максимум там щось подивитися. І це круто. Угу. Багато чого якраз воно допомагає. Мені не потрібно зараз відпочивати, крім сну. Спати треба завжди, коли ти можеш спати. Так само їсти, ти маєш їсти тоді, коли ти маєш їсти. Тому що командир знає, що буде завтра з тобою. Ти не знаєш, що буде завтра. Тому не знає. готуйся, Якщо він каже спати, то треба спати. Угу. Як ти думаєш, що зміниться в журналістиці після цієї війни? Розслідувальна журналістика майже не зміниться, я думаю. Можливо, напрямки там деякі. Розслідування воєнних злочинів, сподіваюся, залишиться. Тому що ця травма буде довго в нашому суспільстві. І це не на рік, не на два. Багато людей, багато військовослужбовців, ветеранів, які вже повертаються і повернуться, вони в тому числі підуть в журналістику. І ми маємо бути готовими до цього. Маємо вже якось спробувати підготувати, скажімо так, все належне для того, щоб ці люди могли повернутися в комфорт в тих умовах, які там мають забезпечити ці медіа. Вміти їх послухати, інколи там дати більше можливостей розказати, дати більше можливостей участі, прийняти людей. Тому що я і себе зараз там, я сьогодні заходив в маршрутку, готівки не було. Якби тобі соромно трошки говорити, що там можна по УБД. Ну, а нема, треба поспішати. Я кажу, можна по УБД, і там в маршрутці водій маршрутки там починає говорити достатньо приємні речі, що чого ви взагалі питаєте і тому подібне. Це дуже приємно. Це от я би цю людину просто сьогодні вона дуже багато похвали, як мінімум, в моєму серці отримала. Якби у тебе була фотка, ми б її зараз додали. Так. Дякую вам. Мені дуже було приємно, але воно некомфортно. Тому що кожен, я думаю, багато хто применшує те, що зробив. Тому що є люди, які заслуговують на ОПД, умовно, більше точно, ніж там я чи будь-хто інший. Але так сталося, що воно було і не було готівки. І багато, мені здається, військовослужбовців теж будуть себе не зовсім комфортно відчувати. Я не говорю за всіх, я не говорю, що так буде точно, але мені так здається, тому що я так відчуваю. Мені не зовсім комфортно навіть зателефонувати інколи друзям. Особливо на початку по БЗВП і тому подібне, там в тебе змінюється абсолютно все життя, ти втрачаєш, по суті, всі комунікації. Люди з однієї сторони бояться тобі дзвонити, бо мало лі ти зайнятий. Ти ж на БЗВП або потім на службі, тобі додзвонитися не можна. Ти якби внутрішньо починаєш колупатися, що а може якби і не треба людей мучити, там позвонить. І оце от проблема, коли всім не зовсім комфортно, вона і так відчувалася. Хоча я достатньо, скажімо, комунікативна людина і мені легко. Але от комунікація зменшилась до дуже. Саша, дзвони. Дзвони, пиши в будь-який час, період. Ти знаєш, я завжди підніму трубку і завжди дам відповідь. Навіть якщо просто треба запитати, який алкоголь ти хотів би випити, але не можна. Добре? Хорошо. Це не питання? Ні, це не питання. Ще є трошечки. Як ти думаєш, яка твоя суперсила? Це і мінус, і плюс. Мені здається, як тут мені там закинули, це те, що можна погано знайти, знайти. Я конфліктна людина. Конфліктна людина? Я суперконфліктна людина. От тільки мені командир каже, от зараз всім каже, типу, там хтось інколи мене там може дрюкнути, чи щось, командир може прийти, там, до Денис сказав, каже,
Ти дивися, а то він зараз забуде, що він матрос. Ну, типу, тому що в мене інколи такі є, але питання просто в тому, що ця конфліктність пов'язана з якимось внутрішнім відчуттям справедливості. Да, Особливо запитання цінностей. У мене інколи відключаються оці борти, і я готовий сваритися, незалежно від того, які наслідки будуть для мене. Я погоджуюся. От я задав тобі це питання, і у мене в голові відповідь. У мене теж з тобою пов'язане таке відчуття, що у тебе дуже високий рівень справедливості. Не знаю, як це назвати, цю суперсилу. Тут просто питання не в рівні справедливості, а питання в тому, що якщо Запити я вже на неї. зрозумів, що це не відповідає моїм принципам, моїм цінностям, друг ти чи не друг ти, тут мені не важливо, тому що це питання конфлікту, який, тут прям слово конфлікт, це зіткнення. Тому я вважаю це силою. Знаєш, це от у нас в слідство.інфо одне гасло є «Май сміливість знати». От для «Май сміливість знати» треба, щоб хтось мав сміливість говорити. Для цього є Ти не мовчиш. журналісти-розслідувачі, журналісти, які викривають проблеми або розповідають історії, яким хтось би не тільки хотів приховати, але хтось не хотів би просто почути, тому що так легше живеться. Легше жити, не знаючи проблем. Я не жалкую, що це так може бути, хоча інколи можна було і помовчати. Ну, можна попрацювати, є ще Але лиш час. боротись, значить жити. Я з тобою тут точно погоджуюсь. Чи ти повернешся в розслідування після служби? Це теж дуже важко, тому що я не займаюся взагалі дотичним до розслідувальної журналістики, умовно Осінта, чи трошки зовсім інший напрямок. Теж з кожним місяцем внутрішньо оцей хробачок тебе отак от тобі робить і робить, що ти втрачаєш навички. Тут люди, вони все одно в темі, в контексті, вони знають більше, ти застаріваєш. І хоча я просто з самого початку хотів уточнити, там довго на фронті, я не у війську, точніше, я не довго у війську. 9 місяців – це дуже мало в порівнянні з людьми, які особливо добровольцями пішли воювати ще в 2014 році. Так. Тому що це справжні добровольці. 14-22 рік. Голі босі, без нічого, ну не голі босі, насправді багато чого озброєних, але йшли на справді ентузіазмі. За 9 місяців реально дуже часто великий страх, що мені нема куди повертатися. Страх в тому, що ти втрачаєш абсолютно навички, знання, так точно, і просто тобі не буде місця. І тому, повертаючись до питання про, там, чи можна називати мене операційним менеджером, я сказав, я дуже вдячний, що я досі ще на сайті зазначений. Це я можу тільки висловити в тому числі повагу, що воно так залишається, тому що це супер приємно. Це те, що воно трошки оці якорі, вони тримають тебе, оці якорі з цивільного життя, вони тебе тримають повертатися назад. Порада молодим журналістам-розслідувачам. Я знаю, ти багато навчав, багато проводив воркшопів, дійсно приділяв цьому багато часу. Та проблема, яка була, так і залишається, не те, що порада, а мати природній інтерес – це те, що важливо. Не маєте природнього інтересу, не йдіть. Типу, треба горіти справою. Так. Тому що, якщо не цікаво ці от пазли складати, або бути першим розказати історію, то може воно не ваше, і це правильне рішення. Можливо, ви колись прийдете до того, що це буде ваше, але насамперед у цьому напрямку знайдіть свій внутрішній інтерес, за яким ви будете горіти, який буде вам професійний, і правильно рухати вас в напрямку. Ну і останнє питання. Найбільша твоя професійна гордість? Виключно для мене, це моя особиста думка. Все-таки вплив розслідувальського медіа «Слідство.Інфо», ну, його неможливо помацати руками і, не знаю, скласти в коробку і сказати оце, але ви зробили дуже багато професійних розслідувань, які мали результат, які потім ставали судовими справами. Ви збирали по крупинках величезну складну інформацію, яку чомусь не збирали інші органи. Гордість люди, які поруч. Люди, які поруч залишалися і залишаються. Тому що я ж допомагав
викладав, допомагав знаходити людей. Ми знаходили одне одного. Люди, які поруч, це найбільша гордість, яка є і може бути. Я дуже пишаюся і дуже радий на війську, що в мене поруч ці люди, які є. Це прекрасні люди, і мені дуже повезло з цим. І, мабуть, моя внутрішня така людська гордість, так, гординя трошки підіграє, що у всьому, кожному є своє місце. Був там, знайшов місце, був там, знайшов місце. І думаю, що особливо у війську всім є місце. Хоча мені теж було так, я не думав, що от я прийду, чи ще щось, і не зрозумію. А там мені останнє, що казали перед мобілізацією, що я ж тебе знаю, умовно, ти там не революціонуй, не ще щось. У мене не було бажання навіть. Тобто мені постійно везе з цими людьми. І це, мабуть, найпрекрасніше, що було. Друзі, це був неймовірний Олександр Волошин. Саша, тобі дуже дякую і за службу, і за внесок, і за слідство, і за все. І читайте добрі новини, підтримуйте Збройні Сили України. Всім па-па. Знову срач, ми пас, говорим про хороше. Це хух подкаст і дихається легше.